3,5 тисячі пологів на рік. Стільки планують приймати в новому перинатальному центрі в Луганську. Його відкрив прем'єр-міністр Микола Азаров. Це вже 11-й такий заклад в Україні. Затвердженням лікарів-акушерів, він дозволить знизити материнську смертність удвічі, а дитячу – на третину. У луганчанки Тетяни Малахової це вже 7-і пологи. Породілля каже, завдяки професіоналізму акушерів та сучасному обладнанню усе пройшло без ускладнень. Доньку назвала Оксаною. Прибування, звісно, замечательне, як на курортах. Ще можна сравнити. Чистий воздух, хороше місце розположення, больниця сама по собі, персонал хороший, чуткий, внимательний. Скажи, нам все подобається, так, Ксюшка? Скажи, ми ім'я тут вже всім персоналом придумували, вже як би. Відкривав заклад прем'єр-міністр Микола Азаров, оглянув палати і операційні зали, а ще подарував 27 машин швидкої допомоги для Луганської обласної лікарні та пообіцяв підвищення зарплат для медиків. Будьте впевнені, що і президент, і правительство все зроблять необхідне для того, щоб в тому числі і соціальна захиста наших медиків, наших врачів, медсестер з року до року росла і в кінці кінців вийшла на достойний для нашої країни рівень. Сучасний перинатальний центр складається з двох корпусів, розрахований на 120 ліжок. Будували його майже 2 роки. В маломощних родильних стаціонарах складно рожати, опасно рожати. Там бояться рожати жінки, бояться медицинський персонал. 80-100 родів, 150 – немає того качества оказання допомоги. Зараз у нас їх немає. Ми зробили концентрацію всієї акушерської допомоги. Я вважаю, отримали хороший результат. Загальна сума будівництва перевищила 125 мільйонів гривень. Майже все обладнання для центру закуповували за кордоном – у США, Німеччині, Швейцарії, Японії та Новій Зеландії. Медперсонал проходив спеціальну підготовку для роботи з ним. Вентилировать ребенка массой от 100 грамм. То есть такого не было вообще. Вот эта лампа инфракрасного излучения, она прогревает не стены, не воздух, она греет непосредственно все ткани ребенка. Тепер тут обстежуватимуть і лікуватимуть жінок зі складним перебігом вагітності та загрозою викидня. Доглядатимуть малюків, які народилися передчасно з вагою до 1 кілограма. Крім того, у перинатальному центрі планують лікувати безпліддя. Петро Давидов, Ліна Івченко, Соціальний пульс із Луганська.